та зразу знімемо напругу, є ще один вихід. Прем'єр-міністр не відкрив Америку, що є такі проблеми, як старіння населення, як міграція трудова, заробітчани, да? Тобто працездатне населення працює не в Україні, а в інших країнах. Відповідно, не платяться податки в бюджет України. І третій фактор – це нелегальна зайнятість. Тобто це ті, хто працюють або неофіційно, або отримують мінімальну заробітну плату і з неї платяться відповідні податки. Є ці три виклики, і задача прем'єр-міністра не говорити студентам, що ці проблеми є, а давати адресні відповіді на кожен з цих викликів, паралельно з цим пропонуючи і що робити з пенсійною реформою. Наприклад, старіння населення. Як цьому виклику дати адресну відповідь? Стимулювання народжуваності, щоб жінкам українським хотілося народжувати, щоб вони відчували себе захищеними, щоб були виплати на дитину такі, на які можна дитину прогодувати. Знову ж таки, питання житла, питання смертності, смертність від онкозахворювань, від серцево-судинних захворювань. Тобто це питання медицини. І прем'єр-міністр – це та посадова особа, яка має давати відповідь на ці питання. Йдемо далі. Міграція. Що ми можемо сьогодні запропонувати? Наприклад, людям, які виїжджають в Польщу. Наприклад, ті, які виїжджають в Німеччину, ми не переб'ємо їх зарплатами. Да? Тобто ми не запропонуємо, сьогодні бізнес не запропонує таку зарплату, щоб людина не виїхала в Німеччину. Бо вона їде не тільки за зарплатою, а й за рівнем життя, за рівнем медицини, за чистим повітрям і так далі. Але, наприклад, Польща. Достатньо пропонувати зарплати на 20-30% менше, ніж у Польщі. Це ті гроші, які люди витрачають, наприклад, на оренду житла і так далі. Щоб люди не виїжджали. Що сьогодні прем'єр-міністр робить такого, щоб допомогти бізнесу, малому, середньому, зберегти цих людей для України? Яка програма сьогодні впроваджена? Які заходи підтримки? Це ж теж все впливає на наповнення пенсійного фонду єдиним соціальним внеском. І нарешті доходимо до, власне, неофіційної зайнятості. Ви будете здивовані, але єдиний шлях, як цьому запобігти, це знижувати податки на фонд оплати праці. Стимулювати, запрошувати бізнес, виходити з тіні і сплачувати офіційні заробітні плати. І інформаційна роз'яснювальна кампанія серед людей, що вони мають просити роботодавця платити повну зарплату. Не показувати лише мінімалку, оформлювати офіційно, тому що це впливає на податки, це впливає на майбутню пенсію. Без цього ми нікуди не здвинемось. І основне питання перед впровадженням накопичувального пенсійного рівня, він не буде стосуватися нинішніх пенсіонерів, він буде стосуватися тих людей, яким сьогодні 35-40 років. Тобто це той крок стратегічний, який ми маємо зробити на майбутнє. Але перед цим прем'єр-міністр, знову ж таки, має дати відповідь на кілька питань. Це будуть мільярди гривень, які будуть відраховуватися з наших заробітних плат. Звідки? З частини, яку отримує робітник, працівник на руки, чи, наприклад, з єдиного соціального внеску? Це перше питання, щоб не збільшити податкове навантаження, тому що це навпаки загони в тінь. Друге питання, хто буде адміністратором цих коштів? Пенсійний фонд, чи як там пропонують створити ще один державний орган, пенсійне казначейство, чи це буде якісь приватні фонди, до яких, можливо, сьогодні немає такої довіри. І третє, найважливіше питання. Ці кошти будуть в гривні чи в валюті? І куди вони будуть інвестуватися? Як сьогодні ставки по депозитам не перекриють інфляцію. 100 гривень, які я відрахувала сьогодні, і 100 гривень, які будуть через 25 років, коли я, можливо, вийду на пенсію. Це зовсім різні 100 гривень. Тому основне питання, в Україні нема куди інвестувати, хіба в ОВДП. І не давши відповідь на це питання, говорити про просте таке, знаєте, а давайте введемо, а давайте. Тільки тоді не треба буде говорити і давати відповідь людям. Це буде те саме еліта-центр, це будуть ті самі банки, яких вивели з ринку, і це будуть, можливо, також є великі ризики, що це будуть втрачені кошти.